Працювати над реконструкцією котелень та повною їх автоматизацією комунальні підприємства області та міста розпочали ще минулого року, до того ж за власні кошти. Тепер, коли цей процес фінансує держава, трудитися почали ще активніше. Кілька тижнів тому ми в Кам'янці-Подільському відкривали аналогічну котельню на твердому паливі. Сьогодні в місті Хмельницькому ми їх відкриваємо вже кілька. На черзі в нас ще інші міста обласного значення, райцентри. Загалом, в принципі, субвенцію ми освоїмо вчасно і я думаю, що вона буде використана повністю. Котли, які будуть не лише економити газ, а й забезпечувати гаряче водопостачання, в обласному центрі встановлюють насамперед у котельнях, які обслуговують об'єкти бюджетної сфери. Обирали теплові агрегати виважено після детального аналізу показників ціна-якість. Я об'їздив Львівську область, місто Львів, де вже там працюють такі котли. Поспілкувавшись безпосередньо з оператором котелі, ті, які обслуговують, це ж таки їхні рекомендації. Якщо вибирати варіант ціна-якість, то це кращий варіант. Працюватимуть нові твердопаливні котли на пелетах із торфу, соломи, соняшника та деревини. Закупити сировину буде нескладно, адже зв'язки із заводами-виробниками уже налагоджують. Торф – це ми врівно закупили, щоб попробувати, який буде результат. Солома поки що з Вінниці, теж попробували, першу машину закупили. Дерево – це наш Хмельницький район. Ну, є тут і інші ще заводи, будемо пробувати з ними теж. Для більш потужних котлів, які працюють на дерев'яній щепі, сировину закуповують у Ярмолинцях. Однак наступного року, кажуть комунальники, планують придбати обладнання для власного виготовлення такого виду палива. Розвиватимуть не лише виробництво пелетів, а й встановлення більшої кількості нових котлів. Вже в планах є ще декілька котлів, щоб прямо в цьому році ще заключити договір. Для того, щоб десь березень-квітень вже була поставка і ми могли часто зробити, змонтувати і запустити в роботу. До кінця 2014 року у межах міста планують встановити 9 котлів нового зразка. Заміна газових котлів на твердопаливні в області дасть економію у близько 6 мільйонів кубометрів газу. Та ця цифра далека від бажаної. Загалом для того, аби область була повністю енергетично незалежною, нам ще, власне, в такому темпі треба буде кілька років попрацювати, але ми бачимо, як наші тепловики, за що їм честь і хвала, працюють, як модернізуються, як оновлюються. Тому сподівання на те, що Україна буде енергетично незалежною державою, є. Надія Білова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.